Щорічно в середині червня у мальовничому місці на полонині біля Верховини відбувається цікаве дійство – полонинське літо. В цьому році відзначне тим, що в нас дуже багато делегацій приїхало із Польщі, із Румунії, із східних областей України, поки путильчани, рахівці, інші делегації, які теж беруть участь в нашому святі. Організатор цього свята є районна державна адміністрація і районна рада. Усі сільські ради, у нас на території району діє 21 сільська рада і одна селищна рада. Всього 22 громади. Всі громади задіяні на території свята. Всі мають свої представництва, будиночки. Можна подивитися, зайти до кожного хазяїна. Гостяк вам гуцульськими стравами, брензою, гурдою, маслом. Все для народу. З плином часу все міняється. Час вносить свої корективи. Знову починають відроджуватися традиції вівчарства. Адже в краю, де панують гори, де багаті на соковиту траву полонини, вівчарство було основним засобом для прожиття людей. Кожна сім'я, немає жодної сім'ї, яка б не мала тваринництво вдома. Ну, вівці дуже трошки маленька кількість овець, але великої рогатої худоби зараз є після прийняття програми для збереження молодняку, де виплачуються дотації державою, то народ весь старається поголів'я збільшити. У цьому році збільшення пішло за рахунок того, що в прошлому році була дотація від держави, то молодняк практично ніхто не вирізував, не здавав, а все отримував для того, щоб були поголів'я великої рогатої худоби збільшення, особливо корів. І в даній ситуації, зараз в даний час у нас є більше десь понад 100 корів порівняно з прошлим роком. Я думаю, що буде краще і в наших умовах все ж таки має бути вівчарство у горах, бо це є перша така, як сільськогосподарські виробництво тваринність. Це перше є гуцули, бо гуцули без овець це є не гуцули. А друге, це велика рогата худоба, буде збільшення поголів'я і все ж таки думаю, що на спад не піде, люди працюють над цим, бо в наших горах у нас тільки що продукція сільського господарства. Ліс, в основному, треба зберігати його зараз, а в основному жити за рахунок продукції сільського господарства. Це свято вже не має нічого спільного з тим прадавнім звичаєм проводів вівчарів на полонину і перетворилося на розважальний ярмарковий захід, де можна придбати гуцульські сувеніри, скуштувати бринзу та інші страви цього краю, послухати гуцульських коломийок. Ми приїхали сюди, щоб потрапити на цей ваш чудовий фестиваль, оскільки ми з Рівненської області, і для нас це в новинку, це нам дуже сподобалось. А що саме сподобалось? Ну, тут стільки українців, нам дуже подобається культура гуцулів, їхні пісні, як вони грають на своїх інструментах, а також їхня кухня. Слава Україні!